тисячу окупантів ліквідували за минулу добу українські воїни, а ще знищили 5 ворожих танків, вивели з ладу 13 бойових броньованих машин та 4 артилерійські системи. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 18 лютого маємо такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 142 270 окупантів. Ворог втратив 3303 танки і 6533 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2326 одиниць. Наші воїни відмінусували 469 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшало на 243 одиниці. Наші захисники приземлили 298 ворожих літаків та 287 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5196 одиниць. Флот російської армії втратив 18 ворожих кораблів та катерів. 2016 безпілотних літальних апаратів втратила російська армія. Крилатих ракет поменшало на 871 одиницю. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 223 одиниці. Дані уточнюються.